Петро Моторний все життя прожив в Україні. Розповідає, отримав закордонний паспорт та поїде в Ірландію, де живуть його діти. Хоче навчити онуків українській мові, а також розповідати вірші, які ще вчив у шкільні роки, каже чоловік. Овчатися, заставлять їх, щоб вони мене навчили своєї англійської або там мови американської. чтобы я знал, что так как Гутен так, Гутен Морген. Никакого желания нету. Не потому, что я не хотел. Если бы я был более подвижный, если бы я был, чтобы я мог передвигаться хоть чуть-чуть, хоть как-нибудь, хоть как-нибудь, вот, то я поехал. Звісно, чужу Поїздку організували діти Петра. Чоловік говорить сумує за онуками, але не хотів би бути тягарем для рідних. Сьогодні я отримав заграничний паспорт. От і я себе не представляю яким. ну там. І що там кое-как на місці, як на місці. Ну, как мені добратися до самоліта? Ну, там, конечно, а не встретись. Конечно, очень скучно, скучно, грустно. До Ірландії Петра супроводжуватиме родичка Людмила. Жінка каже, дорога може бути важкою. Їхати будемо до Кишеньова, а в Кишеньові пересядемо на самоліт провожать мене буде внучка, и нас бо такі віз у мене вже такой, 84 вот. роки. Заступник начальника центрального відділу управління Державної міграційної служби України в Миколаївській області Дмитро Дорошенко говорить, за 9 років його роботи це перше звернення довгожителя на отримання закордонного паспорта. Пан Петро дуже приємний в спілкуванні, позитивний людина. Пан Петро звернувся до нашого відділу 6 лютого з питання оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день пан Петро отримав виготовлений паспорт. В Ірландії Петра зустрінуть двоє синів та троє онуків. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.